Jam Session з Вікою.ua. Отже, ще раз вітання усім слухачам найтеплішого полюсу планети і глядачам каналу 402. Програма Jam Session. Сьогодні святковий ефір на Західному полюсі і на каналі. Отже, сьогодні зіркові гості просто приходять один за одним і дуже приємно. Спішу вам представити свого сьогоднішнього гостя Віктора Винника. Вітя, привіт! Вітаю, Франківськ! Слухай, вже більше року ми з тобою оце в програмі Jam Session перескалися. Мені достатньо було вже більше року. Ми з тобою оце. Тут зупинись. Добре, три крапки. Кожен собі хай думає, так? Так, ми рідко бачимося, Олька. Треба з тим щось робити. Так, якби не соцмережі, я думаю, що ми б не тільки, ми взагалі не знали би, що відбувається в житті. Отже, друзі, бачите, є завжди позитивні моменти в тому, що навіть дехто і сварить ці соцмережі і інтернет, але в цьому є щось таке особливе. Саме так. Тут зібрались два такі фейсбукомани, та, наркомани. Селфімани, наркомани. Це. Ну, тим не менше, проти прогресу не попреш, як проти НАТО, як каже мій знайомий. Тому у всьому міра, як от цю міру дотриматись, це вже інше питання. Але давай будемо думати, що ми все робимо міру. Ну, давай, будемо такі сьогодні дуже чемні, так? Так. Ну, сьогодні День Незалежності нашої країни, тому ми повинні бути справжніми і такими, якими є. Ну, справжніми варто бути, напевно, не тільки на День Незалежності країни, а щодня, інакше, який має зміст. Помніче, так. Ну, що? Ну, користуюсь моментом, Одеса, так? Ні в чому собі не відмовляй. Слухай, з чим ти сьогодні приїхав до нас? Я знаю, що ти вже, може, ти вже приїдеш в Франківськ над кінцем? Слухай. Це цікава думка, насправді. Я давай. Не скажу, щоб я про це думав, але щось таке, я кілька разів вже про це чув. Слухай, Лесик Турко, до речі, сьогодні сказав, що він готовий приходити на Західний полюс прибиральником навіть, що він хоче переїхати в Франківськ і вже собі роботу шукає. Що ж його манить так цікаво? Не знаю. Я маю з трьох раз здогадатися, які речі. Ну, це таке, добре. Це його справа. Дивись, а про що ми взагалі мали би поговорити? Ну, взагалі про життя, про життя. Творчість. Про життя і так. Про творчість. Ну, життя, ідея, все без коректур, як кажуть класики, так? Ну, насправді... ти книжку нещодавно випустив, презентував її. Так, я презентував франківську книжку не так давно. Був на Західному полюсі, був так, на Західному але полюсі, не в мене. Але не в тебе, ну, так сталося. Де книжка? Я прийшла, я шукала книжку. Поза ефіром все ми вирішимо, це не порозуміння. Насправді, 26-та річниця Незалежності, що можна сказати про це? Ну, ми на дні народження країни, і це важливо, це не просто святковий концерт, це, мені здається, що події останніх років загострили в нас, в українцях, цінність такого свята, важливість і вагу. І насправді це все дуже серйозно. Я коли ще з дитинства дивився, як американці ставляться до свого прапора, до свого Дня Незалежності, цьому би повчитись. І шкода, що наші уроки такі драматичні і такі сумні. Але, напевно, історія її відніше, це така дуже... дуже справедлива і місцями жорстока мама до народів. І ми зараз проходимо цей урок. Ну, мені здається, взагалі українці дуже терпенний народ. Ну, так. Такі... так, нас не зламали ці століття. Я думаю, що і ці роки нас не зламають. Що сьогодні будеш робити в нашому місті? Де виступати? Я в Франківську... Да. Коли потрапляю сюди, я взагалі нічого не хочу робити. Я би сів отак на стометрівці, просто біля там трошки далі від пане десь купік, та щоб не створювати конкуренцію. Просто які ти гумани. Так, ні. Ну я просто виглядав би дуже дуже жалюгідно на його фоні. Це треба розуміти, тому що це все ж таки емблема міста до певної міри. І просто, ну, я, розумієш, коли не приходжу, де я так розчаркуюсь в компліментах цьому місту і цим людям, що я, якби слухав себе з боку, я б, напевно, вже починав сам собі не вірити до певної міри. Підозрювати, бо я вірю там не те. В це, що якщо людина щось дуже, дуже часто, знаєш, повторює, що от ці слова втрачають вагу просто. Треба, напевно, економити слова. Давайте робити просто тишу іноді. Але тим не менше, ну як, мені страшенно дійсно подобається Франківськ. І сьогодні ми з хорошої нагоди, тому що ми нарешті
нарешті будемо презентувати свій альбом. Я з України, якийсь презентований вже був навіть в Лондоні, там Київ, Львів і решта великих міст. А от до Франківська ще руки не доходили якось. І сталося так, що сьогодні в клубі «Атмосфера», це новий клуб Івано-Франківську. Ми після того, коли вже, я так розумію, відгримить офіційна програма в центрі міста. 18-й. Так, з 18-ї, а ми десь з 11-ї години зіграємо свій концерт для тих, хто буде мати можливість і бажання прийти послухати клуб «Атмосфера», наші нові і старі пісні. То це буде гурт «Мері» в повному складі? Так, будемо грати голосно і довго. Та ти що, це класно, тому що я, наскільки пригадую, тоді наша зустріч була, то ти акустичний в тебе був. Так, насправді ми тут довго не були повним складом, роки два, напевно, так що це унікальна можливість. Я не знаю, що коли буде наступна така можливість, тому закликаю всіх, кому цікаво сьогодні з'явитися в «Атмосферу». Я думаю, що цікаво буде всім. Уже навіть мені цікаво, то я вже не знаєш, я не знаю, що ти маєш зробити для того, щоб я вже кінець кінців підняла свій зад і пішла десь на концерт, на виступ. Ну, у вже... тебе є якісь мотиваційні моменти? Ми можемо поступити взагалі по-грузински. Викрасти невесту просто, знаєш, і все. В тебе закінчиться ефір зараз, так і все. Добре, мішок приготуємо. Ну, чому? Килим, все пофіншуємо, зробимо це красиво. І килим, знаєш, я думаю, але можна це такі з ворсом таким більшим, знаєш, мені буде просто м'якіше. Легше лежать. Ну, ми подумаємо про це. Так. Ну, бачите, друзі, думаю, що слухачі не бачать, але я їм скажу, що Вітя прийшов не один. Він прийшов у компанії своєї подружки. А ще би ти нагадала, що хто заставив мене це зробити? Це... Хтось заставив його це зробити? Фюрер Ліка. Я прийшов би сам. Вона ж важка, тягнути. Я вже в літах, треба розуміти. По сходах, це все. Ай. Насправді він пробідняється, друзі. Гарно виглядає, чудово. Кожен раз, коли його бачу, він молодіє. Як сюди не приходити? Тебе засипають компліментами просто. Люди, приходьте на Західний полюс. Вона завжди позитивна, навіть тільки що середа сказав. Ну що ж, давай вже щось зіграй, будь ласка, мені. І не тільки мені, нашим слухачам і глядачам. Це буде щось нового. Давайте зіграємо нову пісню, абсолютно нову, яка буквально місяць тому ми надали її до радіоефіру, а пісня, вона вийшла в крайньому, як прийнято говорити, про альбомі «Мері», «Я з України», і пісня називається «Назавжди», але повна назва її «Назавжди» або «Назавжди». Останнє танго в Парижі, ми танцювали не разом, амури тупо забили на наші серця. Холодні хвилі безодні ласкаво кличуть до себе, а я дивлюсь твої очі, ти мені ще темної ночі. Я знаю, що вони хочуть назавжди або назавжди. Я – це ти, а ти – це я. Ніби сон, але насправді я – це ти, а ти – це я. Так важко бути вампіром, весь час ховатись від сонця, зніматися в Голлівуді, лякати юних дівчат. Я знаю, ти в це не віриш, я теж, напевно, не вірю, але дивлюсь твої очі, ти мені ще темної ночі. Я знаю, що вони хочуть назавжди або назавжди. Я – це ти, ти – це я. Ніби сон, але насправді я – це ти, а ти – це я. Класно. Гарні оплески, гарні. Надіюсь, в клубі буде трошки більш сині оплески. Ну, я не можу за весь клуб, знаєш. Я, звісно, талановита, але не настільки. І скромно.
Слухай, Вінь, ну класно в тебе виходить. От як взагалі, що тебе надихає от такі пісні складати? Там і про Париж, і про дівчат, і от ти даєш. Я дуже люблю людей, які дають відповіді на свої запитання самі в процесі розмови. Вони задають запитання і дають розмову. Ну, звичайно ж, так, мені пощастило, я був кілька разів в Парижі. З приводу жінок, дівчат, це не був в Парижі з приводу жінок. Не обов'язково їхати для цього в Париж. Повірте, це оце, треба франкіз приїхати. Так, так, це цього достатньо тут. Хоча, ну знаєш, побачити парижанок справжніх, це не так в Парижі, не так рідко, не так часто можна їх зустріти насправді. Так, але є ще можна ще зустрічаються. Мені треба знати місця просто так, щоб просто побачити, тому що це така, знаєш, квінтесенція стилю і того всього. Просто побачити і помилуватися, це вже багато. Так, і вони там одиницями, до речі, так, ходять. Так, так, так. Табунами не так, як у нас. Ні. Там вони одиницями. І вони не ходять взагалі, вони якось пересуваються. Тому от життя надихає. Якщо в принципі надихає, ну я не розумію всіх цих речей, знаєш, з приводу натхнення, що воно має прийти, що треба відкрити квартирку, щоб залетіла муза і так далі. Залетіла муха. Муха, за музою муха і комарі зараз. Тому це воно або є, або немає, я так вважаю. Ну, це класно. А взагалі ти себе реалізував? Тобто ти мріяв стати співаком, артистом? Ні, чи можливо? Я хотів бути ким? Геологом, романтика півночі. Ми просто жили трошки в дитинстві далекому на півночі Росії. Я хотів бути, не знаю, там добувати нафту, газ. Нічого собі, ти хотів бути нафтовим магнатом? Ну, я не знав, тоді не було магнатів просто. Я не знав, що можна бути магнатом. Та, можна але бути? Якась така романтика півночі, знаєш, Джек Лондон, оті всі моменти. Ми ж виростали. Слухай, це ти в якому інші... віці був, що в тебе такі думки були? Ну я знаю, до 7 років, 10, так от. Ти серйозний хлопець, я так. Але потім купив гітару і все пропало. І все, отак все пішло в шкрибарське життя. Саме так. Ну а були в тебе такі моменти в житті, ну вже тепер в дорослому віці, про те, щоб щось змінити. Ну, щоб поміняти професію. Хороше розуміння. Ну, я не вважаю, що це професія, що то, чим я займаюся, професія, оскільки в мене немає жодних підтверджуючих документів. Я думаю, що ти не один такий. Так, я, може, не один такий, але я не вірю, що це професія. Я офіційно заявляю всім, що я безробітний, це правда. Я займаюся улюбленою справою. Просто це не робота. Від податкової косиш, напевно. Ну, і це тут зійшлись моменти чітко, знаєш, що це вигідно із тої позиції також. Тобто ти не збираєшся там собі відкривати якийсь ресторанний бізнес, чи ну, там якийсь... Я не знаю, я... Вокальну школу. Як є, вокальну школу, це точно не до мене. Мене не люблять ті, що знають там академічні викладачі співаки, тому що... Не люблять? Ну, я пропагую такий більш творчий підхід до цього моменту, знаєш, ніж академічний, тому що часто буває так, що академічна школа може... Вона може розвинути, звичайно, академічний спів, але разом з тим якісь творчі моменти і індивідуальні моменти співака, починаючого, вони можуть пригнітити і так назовсім. Тобто, що він потім... Як я тебе розумію? Як вокальний тренер. Так, окей. Тому вокальна школа – це залишимо для Ліки. А так, я навіть не знаю, чим би я ще міг займатися. Та всім би, напевно, як в тому анекдоті, можу копати, можу не копати. От і все. Город скоро копати. Слухай, я бачила, в тебе там є фотки десь дуже класного мальовничого села. Така хата справжня українська. Це де? Це село називається курорт всесоюзного значення, місто Трускавець. Та... Тебе там... Там є город. Спадок я... тобі лишили? Ну, ні, це будинок батьків. Там мешкає моя кицька. Я приходжу до неї в гості іноді, просто до Зосі. Вона сама собі дає ради? Ні, вона з батьками. Ну, в неї прислуга в якості моїх батьків. І... Зрозуміло. Слухай, ну, насправді дуже позитивний сьогодні. Ти помітив ефір? Сьогодні День Незалежності, я думаю, що ну як з Лікою може бути не позитивний ефір. Просто такого неможливо. Це вже він мені тут компліменти роздає, насправді. Слухай, може, ти ще щось зіграєш? Є в тебе ще?
Як казав, хто це з Вертінський? Приготувавши. Хотіте пісень, єсть їх у мене. Так, але може про щось поговоримо. Ну, скільки співати? Співати. Ну, давай, все. Давайте поговоримо. Давайте поговоримо. Про що ми таке поговорили? Ну, зрештою, ти ведуча, давай тему задавай. Ну, отак завжди, знаєш. Ну, дивися, був ти в Лондоні, так? Був гріх, так. Ну, розкажи, що там цікавого бачу. Ти знаєш, що Біг Бен оце зупинили? Я біля нього просто постояв, і, значить, я встиг. Я не в курсі, що там зупинили. Просто хочу сказати, що взагалі мандри, проблема людей, і, зокрема, наших, в нашій країні, людей, що ми рідко мандруємо. Особливо середнє покоління, старше. Є люди, які там не покидають своє село чи місто, в принципі, майже ніколи. І це велика проблема. Здається, що світ відкритий зараз, ми маємо в телефоні весь світ, але це не те. Повірте, що ніякі найкращі камери і розрішення світу не дадуть вам того, що ви зможете побачити на власні очі і мати власну думку з приводу цього. Тому я сам досить лінива людина, але от... В чому це проявляється? У всьому, повір мені, у всьому. Насправді всі люди, які займаються музикою, це ліниві люди, тому що вони не хочуть ходити на роботу. На нормальну роботу. Та ще побренька на гітарі, та й все, правда. І Лондон на мене справив абсолютне враження, я собі не уявляв. Я думав, що це мегаполіс такий, знаєш, класичний, а це таке миле місто. Я кажу, там таке враження, що за кожного рогу будинка може вийти там сер Пол Маккартні з гітарою і... Yesterday all my troubles seemed so far away. І так далі. От, я не бачив Сера Пола Маккартні, на жаль, не виходив. Ми були там всього 2 дні. Натомість ми бачили багато іммігрантів трудових, зрозуміло. І в мене... Півфранківська, до речі. Півфранківська, півобласті, півтернопільської, півчернівецької. Тобто в мене на концерті взагалі не було враження, що я за кордоном, що це ми летіли літаком 3 години. Ти просто дивишся і розумієш, так, оце з Франківська дійсно стоять. Так. Це Тернопіль. Там якийсь Львів вештається. Ти вже міг розрізнити? Так, тобто, легко. Візуально, тобто люди, причому це молода еміграція, вони в курсі, що робиться. Вони, ну, виїхали знаючи там, вони знають тексти пісень, знають матеріал. Тобто в мене не було взагалі відчуття, що це Англія, що це столиця світу Лондон. В тому сенсі. Звичайно, було там трошки брітів, але треба розуміти, що мене завжди дивує, коли там кажуть, якась українська група поїхала там і порвала Європу, Америку, чи що там порвала, Марс, Сатурн. Зрозуміло, що в основному, ну, є винятки, але їх дуже мало. В основному артисти їздять за кордон виступати на концертах для діаспори. І зрозуміло, що там була наша діаспора, і це приємно, коли, ну, зрозуміло, що тим людям потрібно це. От вони трошки інакше себе поводили, от вони хотіли тих пісень, для них це було більш свято. В той момент це частина вони, України. Так, там. Вони в цей момент переживали якісь свої переживали відчуття, і то було видно, особливо там пісні, в яких йде згадка про еміграцію, про ці соціальні наші негаразди. А загалом Британія, ну, прекрасна країна, що й казати, Лондон гарне місто, Париж гарне місто, Львів гарне місто, Чернівці гарне, а яке гарне місто Франківське. Мені шкода, що франківчани, вони не можуть в певній мірі, повірте, ви не можете в певній мірі оцінити красу і милість Станіслава. Гарного. А що нам треба для цього зробити? Для цього треба вийти. Виїхати. За межі. Так, подивитись збоку, розумієш, треба трошки пожити десь, захворіти ностальгією і почати, ну, це нормально, це так не тому. Я тебе цілком розумію, тому що я походила так само по Парижі, Амстердамі, Бельгії і ще кількох містах і зрозуміла, що у Франківську найкраще. Чудово. А в тебе не було бажання десь мігрувати? Так, щоб залишитись? Такого я не думав про це. Я надто лінивий для цього, ще раз кажу. Просто я розумію, що це моє заняття, як ти називаєш роботою.
воно глобально і тут мало кому потрібно, правда? Але там воно точно не буде нікому потрібно, тому що там є такі свої хлопці з гітарами, правда? І, ну і плюс мені дійсно подобається. Так, у нашій країні багато неправильного, дуже багато, починаючи з засмічених вулиць, з хамства і з нерозуміння якогось. Що треба зробити, щоб це викоронити? Бо я чесно, я так само не знаю. От підростає покоління насправді, маю дитину. Дехто йде у внутрішню еміграцію, знаєш, в себе. Я не знаю, Де та кнопка, знаєш? Я знаю, що якщо не знаєш, що робити, як не знаєш, як поступати, поступай правильно, знаєш. Тобто дійсно почати з себе. Ну, принаймні, якщо ми вже з тобою не будемо там робити якісь погані речі, це вже буде ця маленька капля в цьому океані, яка глобально нічого не змінить. Але повір, таких людей багато. Просто не всі, ми одні одних не знаємо, напевно. Але вони є. Нам треба якесь угрупування робити. Ну так, знаєш? Ну це вже такий сепаратизм, знаєш, виходить. І ми на правильному шляху, я думаю, однозначно, просто що кроки наші, і це нормально в історичному плані, це вони, ми б хотіли б семимильними, а вони міліметрові насправді. І наша така довга дорога з потрясіннями, з проблемами, цього не уникнути. Ну, це з цього і складається життя. Тобто вовків бояться в ліс не ходити, одним словом. Давайте підемо в ліс. Підемо по гриби, здається, а там якраз нормально з цим. І насправді дуже дякую тобі, що ти сьогодні завітав. Маєш можливість зараз привітати наших слухачів, побажати щось нашим глядачам. Слухачів я буду вітати у всіх, які ще прийдуть на концерт сьогодні в клуб «Атмосфера». Ми десь з 11-ї будемо стартувати, бо і пізніше ми вас почекаємо. А усім радіослухачам ще раз... Телеглядачам. Телерадіоглядачам. Хочу привітати святом, ще раз сказати, що насправді може дехто і не до кінця розуміє, наскільки це важливо мати свою країну, мати свій дім, хай вона така неприбрана і не розхристана, але вона є, і вона, я вірю в це дійсно, що вона на правильному шляху, попри всі зради, попри все, що робиться неправильно. Ми маємо країну, ми доказали собі і світу, що ми можемо її захистити, це теж дуже важливо. Це ми займаємо. Маємося зараз. І все мене треба розуміти, що настануть інші часи, настануть кращі часи, настануть гірші часи, все буде. Тут не треба бути пророком і Нострадамусом, щоб цього не знати. Але з цього складається життя людей, життя народів, життя людства в цілому. Тому не треба ще раз цього боятися. Нам треба йти, ми вибрали шлях, і треба бути спокійним, зберігати спокій, робити свою справу, нічого не боятись, слухати маму і любити батьківщину. І бути на Західному полюсі. Саме так. Приходьте. Частіше, ніж раз на рік. Так, це до тебе стосується. Друзі, ну що я можу сказати? Це була програма Jam Session з Лікою на Західному полюсі. Почуємося, побачимось. І сьогодні не забудьте відвідати концерт. Поворотів і дотиків, ні слова про любов, але ні слова.
Послухайте, міс, це для вас. Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на пісню. Послухайте, міс, це про нас. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на пісню. Послухайте, міс, це для вас. Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на пісню. Послухайте, міс, це про нас. Session з Вікою UA.